На Дніпропетровщині визначили місце обсервації для людей з підозрою на коронавірус. За необхідності його використовуватимуть для тих, хто прибуває з-за кордону та має наявні симптоми. Обраний заклад зможе прийняти близько 300 людей. Про це повідомили в Дніпропетровській облдержадміністрації. Оптимальну зону для обсервації обрали спільно представники обласної та Дніпровської міської влади. Зоною карантину стане один з обласних закладів відпочинку. Там є всі умови, аби з комфортом розмістити людей та надати їм необхідну допомогу. Нині в ньому немає відпочивальників, тож відселяти нікого не доведеться. Зазначимо, що станом на ранок 17 березня на Дніпропетровщині не зафіксовано жодного випадку COVID-19, проте область, запевняють в адміністрації, готова надати допомогу хворим на коронавірус.